Привіт-привіт! В ефірі програма «Кіндерманія». З вами Віталіна. Сьогодні ми з вами продовжимо говорити на складну тему – система влади. Сподіваюсь, цього разу ви добре підготувались до запитань про діяльність наших чиновників. А перевіримо ми це у нашій незмінній рубриці «Ерудит». Він керує ті, хто нас загарблює зараз росіянами, які зараз на Донецькій області, вони всі воюють, і він ними керує. Не потрібно. Це, от, наприклад, як хтось говорить до тих, хто має воювати, і це називається так. Конституції. Вони займаються тим, що вони керують своїм військом, які нападають зараз на нас. І деякі люди навіть вмирають. Навіть не знаю. Думаю, що він хоче нам зробити всім добре. Бо ми без неї ніщо. Що коли каже, що закон, що не можна його порушувати. Вирішує всякі питання. Ну, які саме, як ти думаєш? Як зробити, щоб був мир в Україні? Це там, де вони рішають питання. Всякі дає команди. Ну, а для чого він дає ці команди? Щоб охороняти Україну. Конституція – це навчання. Це дати якесь рішення, щоб виконали. Знаю, там, де всі депутати збираються і радяться. Вони радяться президентом, щоб говорити з російським президентом, щоб він припиняв вбити. Він займається крадежбом грошей, і він забрав всі гроші, від нас не віддає. А чому він так зробив? Він зробив тому, що він хотів грошей, і він забирає всі людей гроші, щоб собі мати, а нікому не давати. Нашого президента звати Янукович. Конституція – це ціни як піднімаються. Бо долар все підвищується і підвищується. Верховна Рада там, де всі президенти, всі між собою розговорять. Про що вони говорять? Як ти думаєш? Вони говорять про як підвищувати ціни і про все таке. Займаються тим, що вкрасти людей гроші. Ну, напевно, що для того, щоб країна у нас була завжди. Вибори проводять, щоб в нас був президент і гарні депутати. Президент займається, щоб наша Україна була кращою і незалежною. Я хочу, щоб війна пошвидше закінчилась. Ой, ну які ж ви у мене молодці, ну просто вундеркінде. За хорошу поведінку дарую вам мультфільм про невгамовного Бернарда. Go!
З нагоди Всесвітнього дня здоров'я у всіх містах України одночасно стартує проект «Руханка». Його суть полягає у тому, щоб залучити якомога більше людей, а особливо дітей, до загальноміської зарядки. До вашої уваги відео, як це відбувається. Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, bass. Yeah, it's pretty clear, I ain't no size 2, but I can shake it like I'm supposed to do. Cause I got that boom boom that all the boys chase, and all the right junk in all the right places. I see the magazines working out Photoshop. We know that shit ain't real. Come on, now make it stop. If you got beauty, beauty, just raise them up, cause every inch of you is... Ми, Україна, приєднуємося до Всесвітнього дня. Відповідно, десь за кордоном є тепло, є тепліше, і країни є з теплішим кліматом. Але ми, Україна, дуже раді, що ми все ж таки під'єднуємося. Для нас ця тема є дуже актуальною. Я вам скажу, що погода нам сприятиме швидше рухатися і активніше проводити зарядку. Загальноміська зарядка, вона проводиться по всій Україні, тому час настав. Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass. Hey, I'm bringing booty back. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass. No trouble, I'm all about that bass, no trouble, I'm all about that. Ви молодці! Таку руханку проводьте вдома щодня. Залучайте своїх батьків. No trouble, I'm all about that bass. Yeah, it's pretty clear, I ain't no size 2, but I can shake it like I'm supposed to do. Cause I got that boom boom that all the boys chase, all the right jump. Ох, ну і весело було. Тепер я щодня робитиму ранкову зарядку. І вам рекомендую, адже це дуже корисно. Ну що ж, сподіваюсь, вам дуже сподобалось. Я ж прощаюсь із вами до наступного тижня. Бережіть себе і займайтеся спортом. Па-па! Lollipop, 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 lollip